Продовжується реанімація 209-го океана. Всі діапазони я йому настроїв, крім 31 метру. 31 метр, тут чомусь дві планки, ну або хтось поміняв, або що, по 41 метр. Оцей контур я йому перемотав. Ще треба перемотати ці два контура. Ну, подивимося, може вийде. УКВ я йому зробив. УКВ-блок теж був повністю розстроєний. Ну, але проблема оказалась в тому конденсаторі, не було проходження. Оцей конденсатор я замінив, ще замінив оці два конденсатора. УКВ працює, блок настроюється. Значить, діапазон можна вийти оцим конденсатором, цією катушкою L4. Максимальний рівень настроюється оцими катушками, і там мінімум спотворені, максимум по індикатору. От, але звук слабий. На УКВ, ну десь можливо ще якісь оці конденсатори, або оці контури покрутили теж. Може таке бути. Треба буде пробувати. От. Ну, УКВ індикатор реагує нормально на настройку, але звук, оце от максимальний звук, це трохи тихо. От бачите, оце максимум. Якщо зараз порівняємо з довгими хвилями, ну, наприклад, оце у нас Радіо Польща. То в УКВ, ну в середніх нічого немає. КВ-5 теж навряд, від 4. 3 то 41, 25. Ну, зараз 12 година, тут так само нічого нема, але тут звук, ну, куди краще. УКВ ми маємо ось такий звук. Оце максимум. І голі ваші ці прошу як хлистики. А на танці треба не пішти. Індикатор нормально реагує. АПЦ теж не працює. Коли другий облизня піймали, то і ми поспіхаємося. Наталка многим женихам піднесла печеного кабака. Ну, будемо далі його мучити. Я думаю, що щось з нього зроблю. Дякую за перегляд.